Клеють шпалери, кладуть ламінат та роблять натяжні стелі. У Запоріжжі триває відновлення зруйнованого будинку на проспекті Соборному, 151. Сюди 6 жовтня 2022 року влучила російська ракета. За словами керівника управління капітального будівництва Олександра Андрієва, нині працюють всередині під'їзду, котрий звели з нуля. Тут планують зробити квартири під ключ. Зараз ми працюємо над внутрішнім оздобленням квартир в зруйнованій частині, а також квартир, які постраждали в інших частинах будинку внаслідок вибуху. Наразі ми знаходимося зараз в одній з таких квартир, де відбуваються роботи. Згідно проєкту, у нас тут має бути дійсно санвузол, це ванна, туалет. Також на кухні ми маємо встановити людям газові плити. Місцевий житель Едуард Провіз каже, нову частину будинку з серпня минулого року зводили на його очах. Розповідає, його квартира розташована в під'їзді неподалік зруйнованого. Вибуховою хвилою в ній вибило вікна. Лопнув потолок, і в одному з кімнат у мене виходить, скоріше всього, зі стіною щось, тому що пройшла зима, вона теж була сурова, було дуже холодно, ну там десь дує. Где-то трещина, візуально це не видно, треба робити обслідування, але побачимо, там щось роблять. Чоловік згадує, коли вночі 6 жовтня 2022-го російська ракета влучила в його будинок, з родиною спали вдома та почули вибух. Вискочив во двор, жена не пускала, говорить, куди? Я кажу, там можуть бути люди. Вискакиваю і смотрю з фонарика, ще було ще темно. Фонарик пробиває на проспект, я розумію, що вдома немає. І слышу стони ще з людей, які під завалом ще були живі. А нічого зробити не могли, тому що 5 поверхів, які були, вони всі сложилися. До початку повномасштабної війни, розповідає Едуард, жителі будинку хотіли створити ОСББ, аби зробити капітальний ремонт, замінити труби, каналізацію та відремонтувати дах. Нині ж, каже, ці роботи виконані. Зараз все, Миша, зрозуміло, що все, що зараз робиться, це вважайте воплощення нашої мечти, але не такими, як сказати, жертвами, можна так сказати, тому що у нас є такий чат, 151 дом, і хтось там із жильців правильно сказав, що за счет 20 чоловік у нас погибло, 22, по-моєму, за счет цих людей ми всі, виходить, отримуємо благо. Нині, окрім внутрішнього оздоблення квартир, ремонтні роботи ведуться і на фасадній частині, каже Олександр Андрієв. Ну, можете звернути увагу на верхню частину будинку, там вже встановлені верхні архітектурні елементи, що дає нам можливість вже повністю закрити дах, і на цьому вже у нас фініш по покрівлі. Також можете звернути увагу на комерційне приміщення, вже встановлені колони, також верхні архітектурні елементи та вітражні вікна вже. За словами Олександра Андрієва, на будинку зроблено близько 80% робіт. Приблизно за півроку планують здати повністю завершений проєкт. Вже йдемо з суттєвим випередженням графіку. По проекту це 30,5 місяців, але ж півроку назад тут був у нас ще тільки зруйнована частина, тут була яма. Зараз ми з вами знаходимося вже повністю в відбудованій частині і вже частково зроблений ремонт. Все, що ми планували, все, що ми мечтали, все, що ми хотіли, все це воплощається в життя, а це значить, що наш дом буде образцово-показательний, і за ним будуть тщательно слідити. Тобто не буде такого, що десь щось пропустили, десь кого-то не догнали, десь щось там не зробили. Олена Лисенко, Максим Савчук, Геннадій Корчененков. Суспільне. Новини Запоріжжя.